хочу подякувати те, що 19 квітня визначено Днем соціальної політики, будуть розглядатися питання соціальної політики стосовно підтримки дітей, сімей, інвалідів, учасників антитерористичної операції. Профільні комітети попрацювали і ще. У мене є пропозиція, я думаю, мої колеги мене підтримують, ще додатково включити такі питання. Два питання для включення до порядку денного до розгляду в першому читанні. Це 4018, що стосується організації надання пільг підприємствам, які створені організаціями інвалідів. Це підтримано сім'ям і середовищем. Потім 4051 – це підтримка родин, в яких втрата кормільця, але не має бути призначена пенсії, тому що немає стажу необхідного для такої пенсії. І розроблений народними депутатами закон, щоб була просто визначена державна підтримка, і ми вносимо такі зміни. Потім два закони стосуються, це 3252 нашого шановного колеги пана Третьякова і 3339 Демчака, яке стосується підтримки пенсійного забезпечення учасників антитерористичної операції, і другий – це підтримка і захист сімей учасників антитерористичної операції. Потім ще 3876 – це наведення ладу в фондах соціального страхування, це виконання нашого плану дій, що все ж таки всі бюджети фондів соціального страхування були затверджені Верховною Радою разом з державним бюджетним на наступний рік. І ще постанова, проєкт постанови 2438, яке все ж таки треба прийняти, щоб Кабінет міністрів України прийняв новий порядок, новий набор продуктів харчування і непродовольчих товарів, тому що багато років вже не переглядався. Дякую.